Зарекомендував себе за весь період служби неймовірно відповідальним, цілеспрямованим. Відзначався завжди в кращу сторону по фізичній підготовці. У нього був досвід служби в французькому легіоні. І коли ми проходили те саме КМБ, коли хлопцям було важко, він просто сміявся. Він з посмішкою на обличчі проходив ті всі навантаження, які нам давали. Так само по біг, підтягування, це просто він на цьому був одним із кращих в батальйоні. На рівні роти з ним ніхто не зміг порівнятися, а от одним із кращих в батальйоні він був. По фізо, по медицині, по всьому він був дуже на високому рівні. Це був дійсно спецпризначенець, який не боявся, який ніколи не давав, не перекладав свою роботу на когось. І вже безпосередньо в приватному секторі в Маріуполі ми стояли з ним, він прийшов до мене, наші позиції були через дорогу, він прийшов до мене. Ми з ним діалог вели на рахунок того, щоб позвонити додому. І Фома скаже, я би хотів позвонити додому, передати мамі, що я її дуже люблю. На наступний день він загинув. Мені пощастило більше. Після того, як отримав поранення, мене завезли на завод, на підвал заводу «Азовсталь». Після чого полон, обмін і слова мені вдалося передати його мамі. Месяцев прошло, и если у ребят была возможность выходить на связь еще в марте и в апреле, то Андрей перестал выходить на связь еще 2 марта. И поэтому это было просто месяц неизвестности, после которого еще 11 месяцев неизвестности. И в нашей ситуации на сегодняшний день я безумно рада того, что нам все-таки вернули его тело, потому что среди завода ребят это единый, кого с его завода повернули, то есть это единое тело. Тому я стараюсь триматися, розуміючи те, що не у всіх є можливість поховати своїх синів, чоловіків. Він просто був особливим. Просто он был не такой, как все, и мой любимый. Мы были друг для друга две пумки, которые были... Это был абсолютно другой человек, который был безумно ласковый, добрый, милый, игривый. Да.